Салям алейкум, привіт усім глядачам телеканалу АТР, які дивляться нас як у тимчасово окупованому Криму, так і в інших регіонах України і за кордоном. Бо війна, яку веде Україна зараз з усесвітнім злом, цікавить людей всюди. І я радий, що вперше в моєму етері, і я думаю, що це вам буде дуже цікаво. Людина, яка розуміється на Росії, на країні-агресорі, це Василь Лептійчук, експерт з питань зовнішньої безпеки і Росії, я вже сказав, російсько-українських відносин. І ще мені тут інформацію про вас, пане Василю, дали, що ви колись були керівником дослідницького центру Інститут Росії, який розформували. Перше питання: чому і навіщо його розформували? Прошу. Це питання, воно дуже об'ємне, мабуть, і не цікаве загалом, але річ у тім, що періодично посольство Російської Федерації, воно зачищало простір ну, може навіть не від осіб, а від таких от центрів, які були, можливо, вразливі в якихось питаннях. Воно просто припиняло через Міністерство юстиції реєстрацію, далі створювалися фінансові умови, щоб припинялася оренда приміщення. Тобто, в принципі, ми відчули на собі цю роботу. Це було десь в період президентства Януковича. Тоді дійсно, якби Міністерство юстиції навіть без нашого відома припинило наше існування юридично. Потім з'явилися проблеми з тим приміщенням, яке ми орендували. Нам єдина фраза, яку мені дуже високий чиновник повідомив, враховуючи наші особисті нормальні відносини, він мені сказав, дослівно його мовою: ви розжигаєте міжгосударственну вражду. О, пане Василю, тож ви якраз той гість, який мені потрібен. Тобто я тим самим займався все життя, що, як писали російські ЗМІ, розпалював міжнаціональну ворожнечу поміж братніми народами. І розпалював війну велику. І ось я її розпалив, зрештою. Ну, це жарти, але вони так не дуже смішні виявилися. Скажіть, будь ласка, давайте, ми з вами вперше спілкуємося, я просто в етері. Я просто хочу сказати, запитати, коли ви, особисто ви, зрозуміли, що це все закінчиться такою війною? Я навіть маю на увазі не окупацію Криму і не війну так звану АТО, вторгнення на Донбас, а війна, яку ми бачимо зараз. Коли прийшло переконання про неминучість війни, до речі, на одному з ваших каналів АТР я і говорив, що війна є неминучою, або буде або наша капітуляція політична, те, що вони хотіли би, звичайно, вони б краще нас взяли мовчки, знаєте, так, теплими, без опору, не потратившись, не втративши імідж там і так далі. Але оскільки це було неможливо, і це стало зрозуміло після першого, після другого Майдану особливо, що не погодиться більша частина населення України, більша територія України не погодиться на повернення у лоно Росії, тому війна стала неминучою. Вона, я б сказав, уже остаточно, вона була неминучою за прогнозами, але за визначенням вона стала неминучою вже після першого Майдану. Хоча, в принципі, було завжди зрозуміло, що Росія ніколи не відмовиться від поглинання України. Це було ще з перших місяців, років. І далі, якщо спостерігати за діями Російської Федерації у перші роки незалежності, ви згадаєте, відразу були проблеми з Кримом, з Севастополем, вони відразу поїхали, почали там рішення прийматись, погрожувати. Рудской ще приїжджав, погрожував Кравчуку, що будуть кордони переглянуті. Це була так звана демократія в Росії, про яку зараз російська опозиція мріє. Мовляв, тоді в них була справжня демократія. У них, може, була демократія. У російсько-українських відносин цієї демократії не було і дня. Спершу, якщо так в двох словах, то перший етап російсько-українських відносин це була спроба мирного повернення у рамках СНД. Не вийшло. Тоді команда Єльцина передала, оскільки демократи не справилися із цією надзадачею російської не лише зовнішньої, а й внутрішньої політики повернення України, оскільки команда Єльцина, так званих демократів чи голубів миру, не справилася, то Єльцин консолідовано привів команду силовиків для того, щоб вони зробили це іншим шляхом. І тоді силовики почали, ви знаєте, пам'ятаєте, вигадувати різні проекти інтеграційні.
Євразес, Митний Союз, там ще чорт що вони понавигадували. І це все якби не змогли вони цього зробити. Далі залишається остання спроба привести дві спроби привести свою людину на посаду президента, оскільки як вони вважали, що так як і в Росії, все вирішує одна людина, президент. Перший раз не вдалося замість, коли Ющенко переміг, і другий раз вигнали. І таким чином іншого шляху, крім воєнного, у Російській Федерації не залишилося вже за визначенням. Тобто, звичайно, що якщо прогнозувати, враховуючи волелюбність українського народу події, то це було запрограмовано з самого початку. Але воно з кожним етапом невдачі інтеграції, із приходом силовиків, із невдачею Євразесу, із вигнанням Януковича, тобто воєнні дії на території України ставали неминучими поетапно. Пане Василю, дуже цікаву тему ви порушили, і це добре, бо я не лише від вас чув, від дипломатів, в першу чергу українських, як поводилася адміністрація Єльцина, нібито демократичного лідера Росії, просто одразу після тих біловіжських, як вони називалися там, договорів, як просто не пам'ятаю, після розвалу Радянського Союзу, одразу Єльцин почав ставитися до України, і вони вже приїжджали з готовими документами і казали, ми ж Росії, підписуйте. І про Крим згадували, і жартома, і не жартома, і все таке інше. Скажіть, будь ласка, ось цікава теза прозвучала в ваших словах. Чи дійсно ви вважаєте, чи дійсно це правда, на вашу думку, що Путін, ми за дужками залишимо те, що російський народ завжди не вважав українців окремим народом і вважав нижчими. Так, ми це розуміємо. Суспільство там так зване. Так. Але саме Путін прийшов до влади і далі сталося те, що сталося, через те, що маніакальним завданням, навіть із часів Єльцина, російської еліти було повернення України, тобто, знищення незалежності України. Це надзавдання Російської Федерації, яке може стати для українських науковців щонайменше докторським дослідженням, дисертаційним. Надзавдання. Річ у тім, що росіяни, так сталося, вони соромляться власної історії, і десь приблизно за часів Петра Катерини вони виписали походження Московського князівства з Київської області. Це маячня, ще та маячня. Але тим часом вони в неї увірували, що тут відбувся якийсь ісход у 13 столітті, і росіяни вийшли на територію теперішньої Російської Федерації, і білоруси нібито вийшли, а тут залишилися якісь українці, хоча це все один народ. Тобто цю маячню, таке могли лише там десь у 18 столітті цю маячню почали вигадувати, але вона стала основною державною політикою. І на сьогодні вся російська ідеологія, вона зав'язана на минуле, на історію. І от ми в основі цієї історії, в основі цієї ідеології, не буде російської ідеології, як вони вважають, ця країна може розпастися, у неї дуже великі ризики розпаду. І вони, бачите, в них все в минулому. Перемоги в минулому, Київська Русь в минулому, все в них в минулому. Вигадки, бої, там, Куликовські битви, там, яких ніколи не існувало, там, льодових побоїщ, вони все вигадали. А ми у основі цієї вигадки. І не буде нас, не буде російської історії, і не буде сучасної російської ідеології, так як вони її собі уявляють. Тому дійсно для них Україна, втрата України, як вони вважають, може вони помиляються, але вони вважають, що вона смертельно небезпечна для існування російської державності. І так сталося, бачите, що Єльцину треба було якось Горбачова скинути, і вони зробили цей фінт у Біловежській пущі для того, щоб на другий день в рамках СНД створити той самий СРСР. Але, бачите, помилилися, не вийшло. Вони не врахували відцентрові тенденції, вони не врахували волелюбність українських і інших народів Радянського Союзу, звичайно, балтійських насамперед. І потім вони почали її збирати економічно. Пам'ятаєте, це залежність від газу, там і ще чогось. І цей Роспотребнадзор щоразу якісь там сири українські гальмував, як тільки щось там було не так. Там з Полтавщини у нас заводи на експорт відправляли. А Єльцин, знаєте, пам'ятаєте, така фраза в нього, він звернувся до свого уряду
ви щоранку повинні запитувати себе, що ви зробили для України. Знаєте, українцям дуже подобались чомусь ці слова. Насправді це означало, хто з вас ну, якби ускладнив життя Росії, Україні. Хто з вас не зробив чогось, щоб українці прибігли до нас просити? Насправді це означало прямо протилежне від того, як це зрозуміли українці. І ще в 98-му році, власне, рішення про прихід силовиків було прийнято на Раді безпеки Російської Федерації, ще коли Єльцин був президентом, 98-го року, взимку, про те, що Україна визначається зовнішньополітичним пріоритетом номер 1 у Російській Федерації. І вже тоді було, власне, вирішено дати шанс силовикам, оскільки демократи не змогли повернути. Ну і, власне, після цього прийшов Путін і силовики його. Пане Василю, уточнююче запитання виникло в мене. Про Київську Русь ви згадали, да? І так само згадали. До речі, я не думав про це. Я пам'ятаю це речення Єльцина, так? Але ваш погляд, просто ви згадали про нього. Як ви тоді це бачили? Дуже, дуже влучно. Дійсно, так це і було. Як і вже доведено просто і кров'ю, і всім чим завгодно. А ще Путін казав, тобто, коли росіяни щось кажуть, треба їх розуміти просто з точністю до навпаки. Путін казав просто там декілька разів, до речі, Крим – це невід'ємна частина України. Крим – це невід'ємна частина України. Хто це питання ставить? Ніхто не ставить. І це Путін особисто казав, так? Але йому це не завадило. Ну... І питання буде наступне таке. Ну, з Києвом зрозуміло, там історію вони переписали, тощо. А чому вони так вчепилися в Крим, на вашу думку? Чому Крим для них став таким другим приводом для зазіхання на Україну? Ну, по-перше, його порівняно нещодавно передали із складу Російської Федерації до складу УРССР в 50-х роках. Перше. Друге, він був найбільш русифікований, тому найдорожчий. Третє, це, знаєте, величезна рекреаційна зона, яка для Російської Федерації, де 60% вічна мерзлота, це справжня Мекка, це справді, знаєте, це Ізраїль, це, навіть важко переоцінити, що означає для людей, які живуть у вічній мерзлоті, в тайгі із гнусом, що для них Крим. Плюс в Криму вони зазнавали переважно поразок Російської Федерації. Закінчуючи Другою світовою, коли вони тікали з Севастополя, там підірвали 20 тисяч поранених у тунелях, у катакомбах тих. І для них дуже важливо контролювати ту територію, яку вони обрехали, скажімо так, де вони свою історію вигадали. Контролюючи цю територію, вони могли цю історію вже, знаєте, контролювати як хотіли. Для того їм треба було повернути цей Крим. Плюс Крим – це дуже важливо, оскільки вони збираються з усіма воювати завжди. Це нетонучий авіаносець, це підхід до південних країн Європи, членів НАТО, це контроль за Чорним морем фактичний з берега. Це, власне, безпека Російської Федерації. Тому це все разом, плюс це такий найласіший шматочок, який було найлегше відкусити, от саме з точки зору його русифікованості, певної ідеології російської, яка там досить нав'язливо панувала. Все це разом і такий мікс, тобто їм треба було щось починати, звичайно, Крим найзручніший для цього. Ось це запитання я хочу вам поставити наступне про те, чому, були ж різні періоди. Були періоди там, переважно або таких, умовно проросійських, або відверто проросійських політиків в Україні, влади, там, у парламенті, тощо, партії. Це вже все в минулому, але був період після Майдану того помаранчевого, коли, я просто пам'ятаю, всі мої родичі, всі там члени Меджлісу і там політики кримсько-татарські, і наш народ, в принципі, в Криму, дуже надіявся на те, що з приходом Ющенка-Тимошенка, умовно, тоді ж така система була, да? Оранжевої влади, скажімо так, нарешті Київ зверне увагу на корінний народ України, який
з початку повернення голосував за все про українське, за Чорновола, за рух, тощо там за батьківщину в тому вигляді, в якому вона тоді була, як там демократична коаліція, там скажімо. Ось і ми думали, що це шанс, і що Ющенко просто перегортне цю сторінку з російщини Криму і зробить його Кримом, де акцент ставиться на Україні, і як на людях, які себе асоціюють з Україною, на корінному народі України, кримських татар. Але цього не сталося. Я пам'ятаю, всі були дуже здивовані, і знову Крим було віддано проросійським елітам, і так це все і притрималося до окупації 2014 року. Чому цей шанс не було використано тоді? Це питання, звичайно ж, до Віктора Ющенка насамперед, за якого ми всі Ну, тоді звісно. дякували, підтримували. Очевидно, в тієї еліти, про яку ви сказали, в голові були інші речі, пов'язані, можливо, більше з прибутками, з газом, з економікою, може навіть за великим рахунком. Знаєте, після того, як після помаранчевого майдану Ющенко інаугурацію провів не з тим, хто відстояв його перемогу на Майдані, а зібрав олігархів у мистецькому арсеналі, де йому почали відразу робити різні пропозиції, від яких він не міг відмовитися, і зрештою почали будувати лікарню майбутнього, де його дружина взяла ці всі якби гроші керувати цими грішми на будівництво. Тобто, це все вже тоді можна було спрогнозувати, що воно не буде так, як хотілося тим, хто робив помаранчеву революцію. Ми пам'ятаємо відомі навчання НАТО, які мали бути при Ющенко в Криму, і які розігнали вітренківці і сепаратисти, просто не дали американців з Керчі, здається, вигнали, чи з Феодосії. Тобто, фактично, Ющенко не контролював територію, скажімо так, від російських зазіхань у Криму. Чому він це зробив? Чому так ганебно російські сили, наймані Російською Федерацією, там партія Вітренко, там і інші, чому Луценко, як міністр внутрішніх справ тоді, так, чому цю міліцію ганяли по Криму і не дали ні транспорту проїхати, ні вивантажити контейнери зброї для української армії? Це, звичайно, можна запитати учасників тих подій з боку української влади. В першу чергу, якщо буде можливість, особисто Віктора Андрійовича Ющенка. Чим він тоді займався і чому так, яких ще сил бракувало Україні тоді, щоб зупинити той проросійський шабаш, який влаштували в Криму? Знаєте, це може це і не має вже значення, бо ми абсолютно на новому етапі історії. Це війна повномасштабна, національно визвольна, і українці єдині вже і з кримцями, і ми розуміємо, хто наш ворог спільний, і нібито все в минулому. Але все ж таки я пам'ятаю, що до речі, про навчання військові. Мені розповідали наші військові, як у Криму регулярно проводилися навчання спільні з російським Чорноморським флотом. Де легендою було, по-перше, головний зовнішній ворог був, це зараз кому сказати, просто смішно, але не смішно. Румунія, тобто агресор, румунський агресор зазіхав на Україну, на Крим. А з внутрішнім ворогом, за легендою навчань, офіційною легендою, були кримські татари. І спільно з росіянами, з братнім народом, це мені військовий розповідав. Значить, вони тренувалися знищувати бази терористів, ісламістів Аль-Каїди в горах Криму, які складаються, їхній особистий склад, з кримських татар. Де Аль-Каїда, де кримські татари, де Румунія і де російський Чорноморський флот. Як удалося так задурити мізки суспільству, політикуму? Це був свідомий вплив російської агентури, медійний там. Просто ви в той час вже були, активною діючою фігурою тут, і мені це особисто цікаво. Це все відбувалося абсолютно закономірно і називається відсутність люстрації. Усі ті чиновники, офіцери спеціальних служб, Генерального штабу, Міністерства оборони, які все життя конспектували праці Маркса, Енгельса, Леніна і історію комуністичної партії, вони, які всі навчалися в Москві, і частина з них там десь мала досі друзів, знаєте, вони не змогли за один день раптом себе переламати і стати тим, проти кого вони тут в Україні, власне, і трималися, проти так званих націоналістів, бандерівців. Тобто в душі вони залишалися тими самими, ким вони були,
Вони, за моїми особистими спостереженнями, вони чекали всі, коли вже нарешті ця Україна закінчиться. Їм Угу. дзвонили періодично з Москви, казали, яка в ФСБ зарплата. У нас в СБУ ай-яй-яй казали, зітхали і мріяли, знаєте, про ті часи, коли і в них буде така зарплата і пенсія, як у Так ФСБ. само флот, до речі, Чорноморський флот, теж вони в рази більше отримували. Да. Ну, от такий вам приклад. У нас там міністром оборони депутат багатьох скликань, генерал армії Кузьмук був. За півроку до війни, в 2014 році, на одній із конференцій Укрінформу була присвячена інформаційним взаєминам у гуманітарній сфері між Україною і Росією. Один із доповідачів лише згадав про відомі праці Федора Вовка, антрополога, етнографа. От, що ну, це просто наукова, якби це висновки наукові. Він все життя займався насамперед антропологією, відкрив антропологічні школи в Європі. От він всесвітньо відомий антрополог. І він основним висновком його було те, що народи, люди, які жили тисячі років на території України, антропологічно відрізняються від тих, хто тисячі років жили на території теперішньої Росії. Угу. І от після слова антропологія, оцей генерал Кузьмук, міністр оборони багаторічний, він підірвався з місця і назвав промовця фашистом. Біля нього сидів Богуслаєв, відомий тепер з Мотор Січі, підскочив і назвав доповідача нацистом. Фактично перебили виступ і не дали далі розмовляти. Оце рівень еліти, силової еліти. Знаєте, якби ми торкнулися КГБ СБУ, то ситуація виявилася ще сумнішою, ніж у Міністерстві оборони. Тобто це люди, які прийшли з Радянського Союзу, які пам'ятали, який вони вплив мали у тому суспільстві, які пільги мали, і наскільки високі зарплати в них були порівняно з іншими, пенсії, відповідно, забезпечення, квартири безплатні. І все це залишилося в Росії і досі. І всі вони мріяли повернути собі те, що вони втратили. Тобто панівне і економічно елітарне становище в суспільстві. Тобто нічого не виробляти, але жити краще за інших. І це була, тобто ця проблема називається ілюстрація. Ну, Точніше, її да. відсутність. Дуже слушно, те, що ви сказали, згадавши прізвище Богуслаєва, тобто відсутність люстрацій тоді ще вона відгукнулася ехом просто зараз, у цій війні. Так, звичайно. Ми б нічого не втратили, якби, скажімо, заборонили усім членам комуністичної партії обіймати певні посади певного рівня. Зокрема, будь-які посади в силових структурах, а також в урядових, а також позбавити їх права бути обраними на високі політичні посади. Якби ми це зробили, то історія по-іншому пішла б. Ой, пане Василю, я хочу трохи перестрибнути, а потім повернутися до історії, але ви сказали про ілюстрацію. Ось зараз дискутується там міністр внутрішніх справ, як ідею просто висловив те, що мають бути покарані ті люди, ну він не сказав навіть як, ті, які втекли, втікачі так звані, які не повертаються, не допомагають Україні, там живуть де завгодно, вдають із себе біженців таких нещасних, хоча вони, я жінок тут не беру, і дітей, і старих людей, а чоловіків, да? І що вони там, і вже дискусія почалася, що так, вони не повернуться, а що з ними робити, це ж наші люди, ну це все ми ж десь чули. А скажіть, будь ласка, а на вашу просто особисту думку, і враховуючи той досвід, про який ми зараз говоримо, так в цілому, загалом, що робити з людьми, які відкрито нехтують Україною, її просто відкрито зраджують, і при тому потім вони вдаватимуть з себе патріотів, вони щось вигадують про себе, скажуть, так, а ми такі повноправні громадяни, давайте нам, ми тут вирішуватимемо ще там таке, да? Чи має держава вживати якихось заходів законних, адміністративних, або кримінальних, або конституційних навіть щодо громадян, які просто порушили Конституцію в частині зобов'язків громадян? З того, що я почув, я собі так уявляю, є два рівня осуду: емоційний, людський і юридичний. Емоційно ми їх можемо покарати тим, що ми їх не будемо любити, не ходити на їхні концерти, не ставити там десь якихось уподобайок у Фейсбуці. Так, емоційно, ми можемо їх. Але ви сказали про державу, про Конституцію. Ми живемо в правовій державі,
тому покарання у правовій державі суспільства відбувається лише у правовій площині. Тобто, тут навіть ми, знаєте, нам не потрібно ні закликати, ні робити висновків, чи повинні ми покарати чи ні. Якщо громадянин вчинив дії, ознаки яких є у статті кримінального чи кодексу адміністративних правопорушень, то це питання до слідчих, до оперативних працівників, чому досі не задокументовано і не порушено кримінальні справи. Якщо вони не порушили кримінальну справу, а виїхали на законних підставах за кордон і відпочивають там досі, так, то це лише питання нашого осуду, морального ставлення до них. А якщо вони порушили закони, то дивно, що якийсь чиновник робить висновок, що вони повинні бути покарані. Вони не можуть не бути покарані у правовій державі, якщо вони порушили якийсь закон. Ну, який може бути закон? Незаконний перетин кордону, можливо. Ну, що там ще? Підробка документів. Яка підробка? Значить, тут вже якісь посадові особи їм допомагали. Це вже отримання неправомірної вигоди цією посадовою особою, так звана корупція у народі. Тобто, знову ж таки, ми навіть не повинні цю тему обговорювати. Правоохоронні органи повинні дати оцінку кожному порушенню закону, якщо воно мало місце. Угу. Зрозуміла ваша думка. Повертаємося до історії. Ну, дійсно, не можна там історію малювати штучно, але, на вашу думку, чи мала Україна шанс стати членом НАТО, Європейського Союзу, наприклад, разом із Балтійськими країнами? Як би тоді, в 91-му році і потім до влади прийшов, умовно, В'ячеслав Чорновіл, Народний Рух, як би це він не розпав, ви знаєте, що це все відбувалося. Був такий шанс або ні, і в принципі те, що відбулося, і те, що ми зараз маємо в якості такого підсумкового результату, це абсолютно історично логічно, на вашу думку. Історія, звичайно, не знає умовного часу, тобто воно або було, або його вже не було. Звичайно, шкода, що так сталося з Чорноволом, це дійсно було певний шанс. Хто знає, чим це завершилося, можливо, сепаратизмом у Криму ще раніше. Хто знає, як би тоді росіяни себе повели, тому що поки був Кучма, поки був шанс. Після Кучми був шанс Януковича. До Ющенка вони теж певні підходи знайшли. Після Ющенка, знаєте, знову був Янукович. Тобто, може, завдяки цьому суспільство все ж таки встигло стати таким, яким воно стало зараз, здатним до опору. Але стосовно членства у ЄС і НАТО у ті роки, в 90-ті там чи нульові, ми не могли, за будь-якими ознаками, висновками, характеристиками, ми не могли в принципі. У нас завжди 10-15% це жорстко проросійські політики у Верховній Раді, жорстко. А до якогось там часу їх була більшість. Так? У 90-х роках це ще була більшість. Тобто фактично пострадянське українське суспільство, воно було значною мірою, якщо навіть не русифіковано, то страшенно консервативне. Воно пам'ятало ту ідеологію із тих перців і крокодилів, де була критика Заходу. Насправді, громадяни України у своїй більшості, тобто українці як політична нація, тобто та більшість, яка визначає шлях розвиток суспільства, власної держави, українці не були готові в 90-ті і в нульові стати ні членом НАТО, ні членом Європейського Союзу. Фізично не були готові. Вони не могли стати членом цих двох міжнародних організацій. Знаєте, тоді мені було достатньо мало років, і я жив, на жаль, у Росії. І коли вийшла ця книжка Леоніда Кучми «Україна не Росія», я подумав, слухайте, все. Я навіть видихнув спокійно, я думаю, все, Україна назавжди незалежна, без сумнівів. Якщо навіть президент зі старих там директорів радянських таке каже, і росіяни були незадоволені цим, а я навпаки думаю, добре, супер, Україна вже відривалася остаточно. А з'ясувалося, що ні. А чому він це казав і чому він де-факто не зробив те, що декларував як політичний діяч, як президент тодішній? Він не міг ні ментально, ні економічно відірватися від Росії. Вони тоді брали досить дешевий газ. Цим газом вони спекулювали. Знаєте, ці олігархи, ці Пінчуки, Ахметови, які
е, користувалися цим газом. Так? Ця торгівля з Російською Федерацією, ці зав'язані радянські ще економічні зв'язки, спільна мова, спільна корупція, спільний менталітет. Ну не могли вони так не могли вони розірватися. Хоча навіть Кучма цією книгою, я мушу зізнатися, її не читав, ну, але сама думка, що Україна не Росія, ну, для Кучми це був певний прогрес. Він, видно, сам думав, що Україна Росія, але потім таки, вже коли ми пожили цих 15 чи скільки там років окремою державою, і навіть він почав бачити різницю, коли до нього приїжджала московська делегація, коли він бачив які, їхню нахабність, знаєте, Кучма таки, хоч він і етнічно росіянин, але він жив в Україні, він цим духом свободолюбства, вільнодум'я, він досить таки ним, якби, ну, як і кожен, хто живе, він ним трошки пробрався, він став більш десь ментально як українцем, коли кожен може висловити думку, коли немає, коли не вбивають за те, що хтось там щось не так зробив, що не сподобалося. Хоча ще рецидиви були, звичайно ж, і за Кучми. І він навіть, це було для нього таке прозріння, що він навіть попросив одного з вже тепер маловідомих політологів написати для нього книгу, який, ну, авторство якої він приписав собі. Насправді це не він особисто писав, але, мабуть, він з тим згоден, з тим, що написано. Ну, росіяни ж розчарувались, тому що вони ж з нами інтегрувалися з перших днів незалежності. Ви згадали про мову, пане Василю. Скажіть, будь ласка, ось просто суто технологічно, за логікою, який відсоток ну, провини такої невизначеної мовної політики в тому, що ми маємо зараз повномасштабну війну, на вашу думку? Ну, війна була неминуча, те, про що ми вже говорили. Угу. Війна була неминуча, навіть якби на Донбасі розмовляли із гуцульським діалектом якимось. Це пов'язано з набагато важливішими для Росії речами, ніж там мова чи не мова. Ми про це говорили. Вони без України не бачать власного існування власної державності, тому що ми зав'язали все їхнє минуле. Тобто, вся їхня історія, всі перемоги є вигадкою без України. І без цього вони себе не уявляють. Вони вважають, що вони можуть розпастися. Є загроза російській державності. Тому, якби навіть на Західній Україні жили ті, хто зараз живуть у Верховинському районі, скажімо, Івано-Франківської області, все одно війна була б неминуча. І те, що вони роблять саме на російськомовних територіях зараз, на сході України, не залишаючи там жодного метра невипаленої землі, це от вам підтвердження моїм словам, їм абсолютно байдуже. Їм зручніше було брати Україну зсередини, якщо якась частина населення проросійська і розмовляє російською мовою. От, звичайно, їм це було зручніше. Ми знаємо багато колаборантів, сепаратистів проросійських. От, звичайно, що їм це легше. Але якби навіть не було жодного сепаратиста, все одно похід на Київ мав відбутися. Угу. І, до речі, скажіть, будь ласка, як вони, на вашу думку, чому вони стрибнули знову на ці граблі? Бо вже і Майдани були, і все було. І, в принципі, можна було зрозуміти, що українці, навіть там умовно проросійські, так, умовно, які толерують російську мову, там, Росію як державу толерували, так? І це просто показала ця війна, да, що це дуже умовно було. Чому все ж таки і як Єльцин, так і Путін, і вся так звана російська еліта, вони зрештою були все одно переконані в тому, що Україна зустріне їх караваями, хлібом, солью? Що це за це хвороба якась ментальна, чи вони просто тупі? Ні, це не хвороба, це нормальний стан росіян, враховуючи їхню освіту, культуру і особливості відносин по вертикалі, плюс у науковій сфері. Авторитарне суспільство, воно характеризується тим, що підлеглі бояться начальника і роблять те, що начальнику подобається. Це одна особливість авторитарного суспільства. І друга, нагору йдуть лише гірші.
Мгм. Ті, хто більше догоджає начальнику, але не той, хто пише правдиві речі. Тому оці два закони існування авторитарного і, зокрема, російського суспільства, вони зіграли з Росією злий жарт. В чому це полягає? Ну, ми уявімо собі, перше пропускаємо швидше, що вгору йшли не краще. Не краще. От, решта мусила задовольняти цих некращих, нерозумніших, те, що їм подобається. Що подобалося міністру, який йшов до Путіна? Йому подобалося цьому міністру Лаврову, скажімо там, чи Наришкіну. Лаврову подобалося і Наришкіну. Вони знали, що Путіну подобається, що санкцій не буде. І вони вибирали і дипломати розвідники в посольствах Західного світу, вони писали те, що від них хочуть почути. Для того, щоб отримати свої кілька тисяч євро на місяць, залишатися в Парижі чи десь у Люксембурзі у дипломатичних службах. Тобто вони писали те, що подобається начальству, і зрештою воно доходило до Путіна в такому вигляді, в якому тому подобалося. І всі залишалися при своїх посадах. Скажімо, дипломати в Україні російські, вони контактували, от їм так комфортно було лише з проросійськими громадянами. Від проукраїнських вони відмахувалися, як від якоїсь такої нетипової виразки десь на здоровому тілі. От вони контактували переважно з росіянами, з проросійським населенням і відписувалися про те, що тут їх чекає з хлібом солі. Насправді російський настрій дуже високий, тобто вони обманювали, вони помилялися і обманювали самі себе. А все це база цього величезного обману в освіті. Вони самі себе обдурили. Вони самі себе обдурили, що вони вийшли всі з Київської області. Вони самі себе обдурили, що вони перемагали на льодовому побоїщі, якого не існувало, і на Куликовій битві, якої ніколи не існувало, розумієте? Ну і там ще сотні можна таких прикладів наводити. Вони себе просто дурили, їм так було приємно. І от вони, зрештою, себе надурили до того, що ФСБ доповіла, що в Україні дуже високий проросійський настрій, і колони з військовою технікою, де замість боєкомплекту лежать уже парадка для мітингу, для маршурування на Хрещатику. Так, це вже якби, тобто вони себе наскільки обдурили, тобто з одного боку ФСБ обдурило, з іншого боку Міністерство оборони і Генштаб сказали, ми їх там за 2 дні всіх. От. І з третього боку Наришкін і Лавров обманили, що ніяких санкцій не буде. І от весь цей обман, він знову ж таки на тих двох слонах. Перше, що вгору йдуть самі не найкращі, не найрозумніші начальники настають, а з самого низу до самого верху ублажають начальство, пишуть те, що подобається. Путіну подобається, ми знаємо, що їм подобається, і він це чув. Його обманювали ФСБ, його обманювали СЗР, РФ, його обманювали МЗС, його обманював Міністерство оборони, Генштаб. І зрештою цей обман, він перетворився в оцю ідіотський похід на Київ. Київ за 2-3 дні. Вони самі себе надурили. І знову ж таки в основі цього лежить ігнорування освіти, ігнорування правдивої інформації, ледачість, знову ж таки, і загравання із начальством, якому подобається не правда, а те, що подобається ще вищому начальнику. Тобто оберіть дурня у Росії президентом, і вся країна буде просто дурити одне одних. Ну, що ми бачимо, те, що зараз відбулося. Ви знаєте, пане Василю, я просто там виріс, так сталося не за моїм бажанням і не за бажанням моїх батьків, але я просто пам'ятаю, я думаю, що там брехня починається зі школи, коли російський школяр запізнюється там на урок, він вигадує бабусю, яку він переводив через дорогу, він щось там каже, хоча б міг чесно сказати, я проспав. Да? Тобто там брехня культивується, вона культивується просто з дитинства, з дитячого садочку. Але от ви згадали про те, що про бомбування, знищення просто з землі саме російськомовних, переважно міст, регіонів, сел тощо. Якщо будь-яке порівняння, воно некоректне, і ми не будемо так просто порівнювати абсолютно Путіна з Гітлером, хоча ідеологія дуже схожа, все схоже, просто час інший, і методи може інші, там, і війна інша. Але Гітлер
Він був абсолютний просто ну, маньяк. Так, я думаю, Путін маньяк так само. Але Гітлер він визначав своїх і чужих, і йому б не спало на думку навіть через його там надмірну маніакальність і таку саму любов до лизоблюдів, там та те, що все таке проче. Він не став і не бомбував ніколи німецькомовні міста і села. А чому для Путіна це абсолютно не стало жодною проблемою? І чому він найжорстокіший вдар, і навіть і зараз він поцілює переважно, ну принаймні до повномасштабного вторгнення, переважно російськомовним містам, там я не знаю, Дніпро, Харків. Я не хочу нікого образити, ну просто там за статистикою так було. Да? Луганщина, Донеччина, там я не знаю. Що це за явище таке? Ну він і власне громадян підривав у житлових будинках для того, щоб стати президентом, а потім розпочати Другу Чеченську війну. Це просто цинік, для якого досягнення мети для нього дуже важливо. Він самозакоханий цинік. Знаєте, ми тут, оскільки ви про персоналі заговорили, тут дві речі хотів би, якщо дозволите. По-перше, з німцями ви порівняли. Да. Ви знаєте, німці вели себе, дійсно, це були фашисти, окупанти, загарбники. Але чим вони відрізняються від росіян, наприклад, так кардинально, тим, що вони проголосили власну арійську чистоту, власну самодостатність, і знаєте, на окупованих територіях вони навіть підтримували місцевий фольклор, етнографію, культуру, вишиванки. Ну крім Їм тих цікаво. народів, По-своєму які вони визначили як непотрібні за російським законом своїм, так? Так. Це робоча сила, рабська робоча сила, але ви собі співаєте ваших народних пісень, ходіть у вишиванках, їм це навіть подобалося. Вони не змішувалися із етносами, а росіяни навпаки. Вони живуть тим, що вони змішуються з іншими. Знаєте, вони якби пожирають, розчавлюють собі і башкирів, і якутів, і тувимців, і карелів, знаєте, евенків, вони всіх собі перемелюють. Це те, що вони майже зробили в Радянському Союзі. На якомусь там з'їзді 25-му, здається, сказали, що нами создана нова общність, совєтський чоловік. І тоді всі отримали культурологічний там Міністерство культури, Роскіно чи Радкіно тоді, да, отримали вказівку поступово виводити синонім, заміняти слово совєтський на русський, тобто радянський, російський. Тобто у Другій світовій війні хто русські ідуть, да? От ми фільми дивимося. Розумієте, тобто там хто? Грузини, буряти, українці, хто завгодно. Ну це русські всі. Тобто вони змішували в горнилі, це все мали перемішати сотні народів Російської Федерації, 15 республік і вивести якусь нову общність, де головним був русський, який вийшов з Київської області. От, ну це таке, якби воно може і смішно, але насправді воно отак і було. Німці ж, як ми сказали, навпаки, зберігали свою етнічну, як вони вважали, вищість і ні з ким не змішувались. Тобто вони не загрожували іншим культурам. Вони просто сказали, що ваші культури нижчі за нас, ми вищі за вас, ми будемо вас охороняти і менеджерувати, а ви на нас працювати. От, і на цьому ми якби будемо жити мирно, якщо захочемо. А Путін, у нього, бачите, крім того, що ми його згадали, з Гітлером порівняли, Гітлер був як? Ну, Гітлер був психічно нормальнішим, як на мене. Він не був таким закомплексованим, як Путін. І оці комплекси неповноцінності Путіна, вони для нас, ну, власне, зіграли з нами оцю злу долю. У Путіна було кілька комплексів неповноцінності. Фінансово. Він не вирішив. Тобто він був, не був багатієм, він ним став. Чоловічий, ну, в нього там спортсменки, там нові дружини і так далі. Він вирішив це все. Влада. Він був окурком у ФСБ, його ніхто не поважав, він відтепер отримав величезну владу. І останній комплекс неповноцінності, який він не зміг реалізувати, і на перешкоді цьому стала Україна, це професійно. Він, будучи завклубом у ГДР, де не мав права на якусь таємну діяльність, все було під контролем Штазі, тобто це були така дружні посиденьки були у клубі у Німецькій Демократичній Республіці. Він дуже потерпівав, що його колеги вербують американців, знаєте, проникають у французьку політику, десь щось таке. І він дуже переживав. З нього всі насміхалися. І коли він повернувся і отримав владу, він нарешті зіштовхнувся з необхідністю психологічної реалізації комплексу свого останнього комплексу реалізованого, тобто професійного. Він вирішив, що він найкращий
що він всім докаже, що він найкращий оперативний працівник, найкращий розвідник. І він, знаєте, він завербував Януковича, він просовував його на президентство. Він усім показав, як це, ну, що робить справжній розвідник, а не такий, як всі інші. І помаранчева революція, під час якої він там двічі чи тричі навіть вітав уже Янукович, і так це було важливо якось пробити. Він зазнав краху, його ця спроба реалізувати комплекс неповноцінності у професійній сфері. Він зазнав ще більшої невдачі, ще більшої поразки. Він навіть на мінус вийшов, тому що з нього почали розвідники насміхатися. Ну і що? Де твій агент? Да його українці просто вигнали із посади, да? На яку він вже нібито навіть став. І тут другий раз, коли українці вже, ну, коли йому вдалося свого, так сказати, агента, нарешті він реалізував свій комплекс неповноцінності. Він здійснив найбільше, що могло бути, в принципі, у світовій розвідці. Він завербував президента сусідньої держави, ну, президента іноземної держави. І він його оточив іншими агентами ФСБ, СЗР, як ми знаємо, Міністерство оборони, там інші. Міністерство внутрішніх справ, СБУ, це все була російська агентура. Тобто, фактично, він став найпотужнішим агентуристом в історії світових спецслужб. І після цього, що їх усіх знову вигнали. Як після цього Путін може дивитися на Україну? Більш жорстокішого, більш, можливо, ставлення важко уявити. Він і невинних людей підривав для того, щоб стати президентом чи розпочати Другу Чеченську війну. А тут українці, які просто, знаєте, перекрили йому цей шлях до останнього щастя, стати професіоналом-розвідником. Тому він так їх ненавидить і намагається всім пояснити, що українців ніколи не існувало. Це якісь зіпсовані чи то поляки, чи то австро-угорці. От, що в нас і не було. Тобто він тепер намагається виправдати те, що ми йому не дали стати таким професіоналом, що нас насправді не існує. І він себе втішає цим, знаєте, він як то вже такий старенький, безмозклий чоловічок, до нього вже голова Конституційного суду носить якісь карти там якогось 17 чи якогось століття, показує, що там України ще не було, хоча в той час не було ні Австралії, ні Сполучених Штатів, ні Канади, ні Італії, ні Німеччини, знаєте, нікого тоді ще не було. Ці народи жили по-іншому, в складі інших держав чи без держав. Ну, це була доба абсолютно ще не національних держав у Європі. Ну, звичайно, да. Етноси окремі, десь там у Франції, Гали, там десь ще щось. Більшості сучасних держав не існувало. Але, хоча навіть на тій карті там написано, що це українська держава, чи я бачу, там є і кримці є, і українці є, козаки є, там і написано Україна. Так. Але ж бачите, якщо вже Зоркін, голова Конституційного суду, приносить йому якусь цю карту старовинну, і він, значить, це означає, що вони його, бачите, вони вже як хвору людину, вони вже його намагаються задовольнити. У нього Україна – це травма. І йому всі ходять, і для того, щоб отримати якісь бонуси, да, там залишитись на роботі, на службі, вони кажуть, дійсно, бачите, в Україні ще не було. У нього Україна травма. Травма – це страшна травма. Тобто він почав об нас травмуватися з перших днів свого президентства. Він не зміг нас затягнути ні в Євразес, ні в Митний Союз. В нього почали насміхатися. Чого варті твої проекти? Ми ж тебе як силовика перевели, щоб ти інтегрував, і знаєте, і він вже як сказився. І йому тепер байдуже, хто там якою мовою розмовляє. Йому просто треба Україну знищити. Тому спалюють українські книжки. Тому міняють в той же день окупації, міняють назви всі на села, міста. Вони просто, знаєте, для них оце вже, ну як, я не знаю, як для бичка червона ганчірка, для них вже все українське. Дуже схоже на те. Викликає таку ненависть. Тому одна із задач так званої СВО – це денацифікація. Тобто українців не повинно існувати в природі. І тоді Путіну буде добре. Ви знаєте, ну так не буде, звісно. І це лише, може, йому не зрозуміло. І взагалі, знаю, коли ви про це розповідали, в мене такий образ склався в голові, що йде такий Путін, фюрер, а перед ним Зоркін або хтось інший несе якусь мапу, а за ним помічник якийсь несе там валізу цю з коричневою там якоюсь там субстанцією, да? І це такий божевільний потяг такий йде, такий, знаєте, як в дитячому садочку один за одним, репка за жучкою, жучка за внучкою, так ось тут от таке. Ну це не смішно, бо це багато крові лється і просто зараз, але виглядає абсолютно божевільно. Але ось дивіться, в принципі, він так, я підтверджую, я вивчав трохи його біографію. Це була так, ну немає там чому заздрити до того, як він реалізувався.
він дійсно компенсував свої комплекси і все життя це робить. Але у певний момент я думаю, що він міг би сказати сам собі, що йому все вдалося. Знаєте, як вони співають «пацан к успіху шов». Тобто він йшов, слухайте, на його рахунку. Купив чемпіонат світу з футболу, купив просто відверто, там ніхто цього не приховував. Купив Олімпіаду, відверто, ніхто цього не приховував. Вони пишалися цим. Багато просто в нас обох рук не вистачить пальців, щоб перерахувати за останні 20 там, ну, його там умовно період каденції, ці всі фюрерські, скільки він завербував, купив політиків досі. Орбан відкритий просто його клієнт, за римським, за давньоримським сенсом. Я вже не кажу про Трампа, який просто виконував усе, майже що всі його забаганки, і лише там його трохи там діпстейт його стримував і тощо. А в принципі він виглядав абсолютно ганебно на тлі Путіна. Він перед ним вищий був за зрістом, а виглядав як гном просто перед ним там в Гельсінкі. Ну все було. Але чомусь чому, на вашу думку, я хочу запитати, чому йому не вистачило рішучості за цих всіх умов, коли він просто всіх обдурив, всіх обвів навколо пальця? Просто вся Європа, Меркель, всі там, Шрёдер, я вже не кажу, газопровід, там всі в нього там щось за нафту, газ смокчуть і гроші, так? Просто ідеальна ситуація. Чого ж він чекав до лютого 22-го року, маючи абсолютну владу в Росії, максимум ресурсів? І таку річ скажу, що військові мої, серйозні люди, які готувалися до війни, вони не ігнорували цю загрозу, вони казали, як би він напав, включно приблизно до 18-го року, то шанси в нього, якісь були. Але він чекав. А може це щось особисте, тобто він нерішучий, на відміну від загадав нам Гітлера, так? Чи щось інше, чи він на щось чекав. От просто дуже хочу вашу версію як розумної аналітичної людини. Ну, навіщо ж йому у 18-ту було нападати, якщо в нього там агент Янукович міг бути президентом України, і ця вся Україна могла прийти до нього. В якому році? В 18-му вже нічого не можна було. Я в 18-му. Значить, була певна була певна інертність після уходу Януковича. До влади прийшли відомі в Україні, відомі в Росії політики, які мали з Росією спільний бізнес, які вийшли з тих самих партій, які були засновниками тих самих проросійських партій СДПУ чи партії регіонів. І звичайно, що величезний амортизаційний був, як в Росії вважали, ресурс. І Медведчук пояснював, що все можливо, так? Звичайно ж, теж прибріхував, бо Путіну подобалося це. І вони всі переконували, що ще щось можна буде зробити. Мінські домовленості – це ж блискуча ідея російська, блискуча. Про Крим уже й не йдеться, так? Там вже забулося. А що таке мінські домовленості? Це зробити російський анклав. Це зрозуміло, Василь. Я просто про те, знаєте, про що кажу? Просто не так багато часу. Тобто, це його особиста людська нерішучість. Тобто, він все ж таки надіявся малою кров'ю або взагалі без крові взяти Україну до останнього. І коли вже йому стало зрозумілим, що абсолютно без вторгнення тотального не вийде, лише тоді він, не будучи якимось мілітарним фюрером таким, про нього взагалі пишуть, що він не фюрер воєнного часу, да? Він просто, вже не міг цього не зробити у лютому 22-го року. В мене інших пояснень, крім дійсно цього амортизаційного часу, коли він ще надіявся, що можна політично захопити частину України і змусити, власне, була ж домовленість із політиками України, поміняти Конституцію, зробити двохпалатний парламент, де представник ДНР буде контролювати всі. Так. Але ж це все було. Але ж ми пам'ятаємо, що це все пригальмувалося і в певний час вже виглядало як тупик, який вирішити не можна. І що, на вашу думку, стало для Путіна дуже важливі тригери? Я просто це знаю.
Ну ось Німцов назвав його ну матом. Ми не будемо повторювати. Він його за це ну знищив, ну стратив. Так просто за одне слово. Я думаю, що Україну він ненавидить ментально. В тому числі великою мірою ми цього не розуміємо, як люди вільні, так а вони так по-іншому. Це мафія по-іншому працює. За це слово, за цю пісню харківських фанів. Він образився, особисто образився, так ось. І що на вашу думку могло? Може, потім з архівів там з стенограм якихось внутрішніх їхніх там перемовин ми дізнаємося, що він сказав, все, я більше не можу терпіти це. Вони просто здуріли все, покарати все. Терпів і щось тригернуло. Яка ваша версія? Та ж сама політична версія, оскільки він розраховував, що після виборів у 2019 році щось зміниться на краще. Щось зміниться. Або буде другий термін у Порошенка, і це буде останній його термін, і, очевидно, він зможе приймати якісь непопулярні рішення в Україні, або це буде, ну, як виявилось, Зеленський, який взагалі, з їхньої точки зору, був несерйозною людиною, з якої можна було бублики крутити. Ну, що вони, власне, спробували зробити. Але коли вже стало зрозуміло, що нічого не вийде із командою Зеленського зробити, тобто інтеграційні проекти політичні, виконання мінських домовленостей нереально. От тоді вже вони почали готуватись до війни, і вони дійсно десь з 21-го року вони вже фактично готувалися. Після поразки у Парижі, після того, як Путін звільнив Суркова, відомого з посади, коли той не виконав своїх обіцянок, що Зеленський мав підписати форму Штайнмайєра і мав це все виконувати. От після поразки, дипломатичної поразки Російської Федерації у Парижі, було прийнято рішення вже про підготовку воєнної кампанії. От тоді, власне, воно і почалося. Зрозуміло, що Збройні сили Російської Федерації не були готові в той же день розпочати воєнні дії проти України. Зрозуміло, що почалася велика перетряска, велика підготовка, перевірка, знову ж таки, плани, наміри. І воно, зрештою, призвело до того, до чого воно призвело. Пане Василю, це можливо буде останнє запитання. А чи можна прийняти як версію те, що Путін він хотів же розділити світ насправді з Америкою? Ну він же воює завжди з Америкою, так? І що він чекав на другий термін Трампа, з яким могли бути попередні домовленості про те, що він, про те, що зараз каже Трамп, дає підґрунтя для таких припущень, так що він не стане так допомагати, як не стане створювати коаліцію країн НАТО, бо Трамп нехтував НАТО. Він казав, це ми може вийдемо там. Він пересварився з європейськими партнерами. Він дав приводи там німецькій і без того такої еліті ненадійної теж відокремлюються від союзів там. І ось Трамп прийшов би на другий термін, другий і останній термін. І не лише б військовим шляхом він зміг би підкорити Україну, а ще й затвердив би це на міжнародному рівні за допомогою свого друга Дональда. Може так? Я почну з Трампа. Трамп переслідував не геостратегічні, геополітичні інтереси. Він хотів створити клуб, навіть олігархів, а авторитарних правителів. Ви дивіться, як його потягнуло в Північну Корею, в Іран, в Росію, тобто лише до автократів. Він хотів створити таку групу автократів, які одне одного підтримують, як колись було відомо у світі, там царська Росія мала у Європі свої царі, мали своїх родичів. Тобто Трампа цікавило лише досвід Російської Федерації. Він захоплювався Путіном, тому що хотів зробити Росію в Америці. Контроль за парламентом, контроль за судовою системою, контроль за збройними силами, звичайно ж, контроль за всіма засобами масової інформації. Тобто береш мільярдами і трильйонами, маєш будь-яких коханок, і про це ніхто не говорить, не засуджує, а ти береш все, що хочеш. Оце була і залишається головною мрією Трампа. Безпокарне грабування і жити, як йому заманеться. І щоб ніхто це не критикував. Тому він потягнувся до Росії за досвідом, за підтримкою навіть. І в цьому сенсі він був готовий здати будь-які на оцю лабурду НАТО, щось там, знаєте, це для нього така, якби, мало що означало з точки зору досягнення його інтересів.
А Путін при цьому, безперечно, мав абсолютно геополітичні інтереси. Для цього він під шумок міг і Україну, і будь-які інші країни завоювати при пасивній, при відстороненні Сполучених Штатів від цієї проблематики і при розпаду НАТО. Тобто він використовував Трампа як таран, такий таран на ворота НАТО, на ворота міжнародних організацій, міжнародного права взагалі. І, звичайно ж, там і Ради безпеки, і ООН в цілому. Тобто він би використав Трампа для розширення територіальної, геополітичної, іншої впливу Російської Федерації. А Трампу треба було небагато, йому треба було просто гроші, контроль над усіма органами суспільного контролю і влади, щоб дозволило йому безпокарно збільшувати свій майновий статус і вести такий спосіб життя, який він хотів. І він заздрістю дивився на Путіна, він мріяв бути таким, як Путін. Він бачите, його потягнув, знову ж таки скажу, і у Північну Корею, його потягло в Іран, тобто там, де диктатори. Він хотів клуб диктаторів. Оце був би новий союз на планеті, диктатори, які підтримували б один одного. Так як зараз Путін підтримує інших диктаторів. Тобто Трамп, без Трампа це не вдалося, а з Трампом Путін мав би більше шансів на успіх з Україною і взагалі. Безперечно, це навіть страшно уявити, що було б, якби зараз президентом Сполучених Штатів був Трамп. Трамп же ж і не приховує, що він припинив би цю війну за 24 години. Тобто він би змусив Україну підписати той мир, який вигідний на сьогодні Російській Федерації. Просто він погодив би геноцид українців і все. І тут, як би сказати, на цьому і фініта. Дякую вам дуже, пане Василю. Дуже змістовна розмова. Мені дуже сподобалося. Я надіюся, що і нашим глядачам так само. І вам спасибі. На все добре. Дивіться АТR далі.